Шукали підступну недугу. В Кропивницькому в онкоцентрі мамологи влаштували для жінок безкоштовний медогляд грудей. Проти обстеження запросили всіх охочих. Загалом за консультацією до фахівців протягом дня звернулось більше півсотні жінок віком від 18 до 83 років. Рак грудей медики виявили в двох пацієнток – 69 та 72 років. В одній на другій стадії, в іншої – прогресуючої форми з метастазами. Тепер на жінок очікує додаткова діагностика, після якої їм оберуть ефективний курс лікування. Проходити профілактичні огляди лікарі радять жінкам щонайменше раз на рік. Фахівці запевнили, якщо рак діагностувати на ранніх стадіях, шанси на повне одужання в рази вищі. Основні методи лікування рака молочної залози – це хірургічний метод, це виконання органосохраняючих, або органосохраняючих операцій з онкопластичними техніками і мастектомія. Дополняється це все лучевою терапією, дополняється хіміотерапією, таргетною терапією. Сьогодні є імунотерапія, ну і, звісно, реабілітація.